Доброго дня, рідна Хмельниччина. Я вас вітаю зі станції Академік Вернадський з Антарктиди. Пане Максиме, яка зараз у вас година, яка у вас зараз погода? Різниця в часі з Україною в нас становиться 6 годин, це мінус 6 годин. Погода зараз більш-менш стабілізувалася, бо ці всі дні був шторм, зараз приблизно 0-1 і немає вітру. Тому що декілька днів назад, коли підійшло судно, був дуже великий шторм, і ми не могли нічого діяти, не розгрузитись, не загрузитись. Зараз починається розвантаження судна. Розкажіть, як добиралися до Антарктиди, скільки часу були в дорозі, і чи не мучила вас морська хвороба? Ну, особисто мене, то ні. А так багато людей закачує, бо судно перетинало протоку Дика, який більше 300 днів на рік іде шторм, саме бурхливе місце на землі, в океанах і морях, то судно якраз перетинає цю протоку Дрейка. Судно виходить з Чилі, з крайньої точки Чилі, це містечко Пунта-Аренас. Я тут на станції вже знаходжусь місяць. На місяць раніше я виїхав, тому що була робота по заміні дизель-генераторів і різного обладнання. А вся експедиція 27-ма, то вона дійшла до станції тільки зараз. Вийшли вони 25-го числа, а 31-го вже були тут. А зараз ви перебуваєте на судні чи у приміщенні на березі? На станції, на березі. Як там усе облаштовано? Станція знаходиться на острові Галіндес, який знаходиться на 8 кілометрів від материка Антарктиди. Він оточений групою аргентинських островів, навкруги океан, а сама станція на острові знаходиться. Приміщення на станції, наскільки захищені від холоду і наскільки там комфортно і зручно от бути людині чи от групі людей? Саме приміщення станції, це станція колись була британська. В 96-му році її передали як в подарунок Україні. В самому приміщенні станції доволі така комфортна температура, плюс 18, плюс 20 градусів. Станція добре опалюється котлами на дизельному паливі. І перебувати всередині станції доволі таки комфортно. Як в нас в домівках. А як ви собі там будете готувати їжу? На станції на зимівлю в цьому році буде перебувати 14 чоловік. П'ятеро з них – це технічний персонал, решта – науковці. Технічний персонал є кухар, лікар, механік, дизеліст, а системний адміністратор, який відповідає за комп'ютерні мережі. Решта – науковці. Є метеорологи, біологи, геофізики і так далі. Їсти готує іменно кухар, запасів продуктів завозиться на станцію раз на рік і на цілий рік. Зараз ми будемо займатися розвантаженням продуктів, розвантаженням палива на цілий рік. На рахунок продуктів хліб печемо самі, кухар пече сам хліб. Є різні каші, картопля, м'ясо, звичайна українська кухня. А чи є такий набір, можливо, сухих продуктів, щоб приготувати борщ? Звичайно, є. Такого сухого набору немає. Є і капуста, є і буряк, є і морква, і картопля, і м'ясо. То готується це все з свіжих овочів. Угу. Кожен тиждень ми їмо борщ. Звичайно, з салом трохи є проблема, бо продукти доставляються з Чилі, а в Чилі такої культури споживання сала немає. То з салом тут є проблема. В вашій групі це всі українці чи є з інших країн науковці? Ні, звичайно, всі українці. На станції можуть бути лише українці, це українська станція. Максиме, як у вас щодо доступу до інформації відносно того, що зараз відбувається в Україні? Ви повністю в курсі подій? Перебою немає, інтернет робить добре. В цьому році і повністю по всіх подіях ми в курсі, що де відбувається. Звичайно, всі трохи, як то кажуть, на великих нервах. Дуже важко, коли ти тут і нічим не можеш зарадити в цій ситуації, якось допомогти чи піти на війну, а родина знаходиться в Україні і це дуже важко переноситься. Гірше нема, коли ти десь далеко і нічого не можеш зарадити в цій ситуації. У ваших колег родини де знаходяться, на окупованих територіях чи на вільних? По-різному. Є деякі хлопці, в яких родини залишилися на окупованих територіях, і на Харківщині, і на Чернігівщині, і з Мелітополя є, і зі Славутича є, так що по-різному. Скажіть, не приходить така думка, щоб в якийсь спосіб перервати наукову експедицію і повернутися? Технічно це взагалі можливо? Це взагалі неможливо. Це неможливо зробити. Треба триматися, бережіть один одного. І ще трошки про вашу роботу. Як у вас буде проходити цілий день? Ви більше будете на вулиці чи більше будете працювати у приміщеннях?
кожного співробітника станції є свої окремі задачі, що він має виконувати і чим він має займатися. Наприклад, якщо погода дозволяє, то біологи проводять майже цілий день на вулиці, десь на виїздах, плавають на лодках по різних островах, збирають різні зразки тваринного і рослинного світу, ведуть моніторинг тваринного світу, спостерігають за китами, за тюленями. Наприклад, я, як механік на станції, слідкую постійно за всім обладнанням на станції, за котлами опалення, за насосами. Якщо щось потребує ремонту чи технічного обслуговування, це виконую. Дизеліст так само слідкує за справною роботою дизель-генераторів. Дизель-генератори – це генератори, які виробляють електрику на станції. Ну і в кожної є свої задачі, що дозволяє погода. Якщо не дозволяє погода, всі знаходяться в приміщенні станції. Ви привезли в цю експедицію нове обладнання, апаратуру чи ні? Працюєте на тому, що там є? Так, в цьому році була проведена дуже велика робота. Замінили дизель-генератори, ще старі британські, які пропрацювали тут більше 40 років. Ми за цей місяць їх замінили вже на нові дизель-генератори. Також в тому році були замінені котли опалення на більш сучасні, поставлений новий кран для розвантаження, сучасний кран-маніпулятор. Ну і так, щороку на станції проводиться постійно якась модернізація, щось старе забирається, щось нове ставиться. Буває у вас вільний час? Чим займаєтеся, чим відволікаєтеся, щоб не наскучили одноманітні білі поля навколо? Звичайно, вільний час є. Якщо в когось немає ніяких завдань, то в неділю всі відпочивають. В суботу проводиться святкова вечеря. Це стара ще традиція від британців пішла. Всі нарядно вдягаються, кухар накриває стіл з різними смаколиками і проводиться святкова вечеря така. Це для розрядки постійної буденності. А в цей сезон там зараз є земля вільна від снігу? Можна побачити якусь рослинність, квіточки? Ні, тут сніг впродовж року не сходить взагалі. Такого поняття, як квіточки, якісь ще якась рослинність тут нема. Тут або все біле, або біле з чорним, тому що тут взагалі немає ґрунту. З рослинності тут максимум, що є, це мхи, лишайники, і ще там інколи на схилах один вид травички виростає, який майже неможливо розглядіти, бо він дуже маленький і специфічний. Так, тобто тут нема якоїсь зелені чи ще чогось. А є якась теплиця чи оранжерея, щоб якусь зелень собі виростити? А ні, нема. Це згідно антарктичних договорів, це заборонено сюди привозити будь-які біологічні елементи, ну, це якісь там насіння рослин чи ще щось, і так само їх вирощувати. Чого? Бо вся Антарктида рахується як заповідник. То ніяких тварин і рослин з собою ніхто не привозить, це заборонено. Пане Максиме, а ви взагалі як у нас, полюєте, ні? Тут полювання заборонено взагалі. По договорах, по міжнародних антарктичних договорах, заборонено зовсім наближатися до якихось тварин, щось їх рухати, їх трогати. Це можуть робити тільки біологи і тільки в наукових цілях. Так що тут ніякого полювання, нічого такого немає. Розкажіть, як ви там слідкуєте за своїм здоров'ям, як ви от зараз почуваєтеся і що робити, якщо застудитися? Почуваються на станції, як правило, всі добре. Таке поняття, як хоч і тут і холодно, але таке поняття, як простуда, буває вкрай рідко. В Україні її можна підхопити набагато швидше. Чого так відбувається? Ну, перше, організм якось швидко призвичається до цих температур. По-друге, тут таке поняття, як якісь віруси, тут взагалі немає. Ну, а якщо вже хтось і перехворіє, то на станції лікар штатний, який зразу допомагає, зразу ставить людину на ноги. Дякую, пане Максиме. На сьогодні будемо завершувати нашу розмову. Що, можливо, хочете побажати краянам? Хочу всім побажати триматися. Це все неодмінно закінчиться. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!